Саме цікава і дієва вправа вас чекає в кінці відео, тож не пропустіть. Робимо нахил вниз головою. Зараз відчуйте витяжіння верхівки догори. До речі, давайте цю верхівку знайдемо. Якщо ви прикладете долоню, і там, де буде закінчення пальця, там і буде ваша верхівка. Верхівкою тягнемося догори, робимо нахил підборіддя донизу, а верхівкою тягнемося. І тепер, захоплюючи себе за череп, у нас є шия, і вона доходить до кістки. Ви можете там, де ось відчувається вже кістка, то наш череп починається. Це з'єднання шиї і черепу. І ось за це з'єднання, за ці кістки, мінімальний рух, один з десяти, ми наче більше на відчуттях працюємо, хочемо відтягнути це все догори. І в такому положенні затримайтесь мінімум 10-20 секунд. Нахилили, плечі опустили. Крім того, що верхівкою тягнемося догори, ще ці кістки, наче хочемо догори відтягнути. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно приймаємо руки, піднімаємо голову. Далі бокове розтяжіння зробимо. Можете захватити себе за вухо, можете за середину вуха. І так само витяжіння робимо. Ми не розтяжіння шиї робимо, як інколи я вам показую, а витяжіння саме з шиї. Тягнемося за верхівкою, іначе рукою допомагаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Більше працюємо з відчуттями, ніж з силою. Ми на фізичному рівні зараз намагайтесь не працювати, взяти і тягнути, відтягувати. Ні, з силою думки, так сказати. Ми зараз працюємо більше з кістками, ніж з м'язами. З іншої сторони так само, взяли себе за вухом, спочатку потягнулися верхівкою і додаємо ще витяжіння. 10, 9, 8, не піднімайте плечі, ми розслаблені. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно руки, обережно голову. Давайте зробимо такий корсет з пальців, покладемо його на шию, для того, щоб не закидувати голову і не защемлювати таким чином шию. Кладемо і починаємо робити кругові рухи головою, носом, підборіддям, кому як зручно це робити, по чотирьох сторонах. І при цьому ви працюєте в своїй амплітуді. Не треба високо, не треба занадто куди щось тягнути, ви сидите рівно і просто робимо 10 повторів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В одну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з кожним разом все пластичніше і пластичніше стають ваші рухи. Техніка, яка працює не тільки з кістками, а ще й з тяжами і з центром обличчя. Тепер ми руки ставимо вище, опустили плечі, саме на потилицю ставимо руки. Ми починаємо потилицею тиснути на руки, опустили плечі, руками робимо опір і піднімаємо на видосі очі догори. І так зробимо 6-8 повторів. Тиск, очі догори і видих. Контролюйте себе, щоб ви не працювали чолом, коли піднімаєте очі догори. Починаємо. Не піднімайте плечі. Верхівкою тягніться догори. 5,
Шість. Обережно прибрали руки. Такі вправи ви з легкістю можете виконувати кожен день. Діліться в коментарях, які відчуття ви отримали від цих вправ. Якщо ви хочете доєднатися до клубу омолодження і більш комплексно працювати зі своїм обличчям, приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Якщо ви зараз хочете отримати результат, робіть фото до. Сьогодні ми будемо робити комплекс для підняття і зробимо щічки пружними. І також не забудемо про красу наших вилиць. Достатньо інтенсивно будемо дути щоки. На пальці ми покладемо на губи для того, щоб нейтралізувати кисетні зморшки, які у нас будуть від цієї вправи утворюватися. І достатньо інтенсивно від 20, а краще більше разів, максимум, і доводити до максимуму свого 50, а то й 100 разів. Як тільки ви відчуваєте напруження в щоках, то ще зробіть 10-20 повторів. Фіксуємо і починаємо дути інтенсивно. Не дуйте догори, не дуйте вниз, саме в щоки направляйте повітря. Робимо ще 10. Відчули напруження, робимо ще 10. І тепер з надутими щоками затримуємося 10-20 секунд. І ви прям жгуче таке відчуття повинні відчути. Це означає, що ви гарно попрацювали. І розслабляємо наші щоки, стучимо по ним, випускаємо повітря. Від куточка проходимось до вуха. Далі ставимо пальці в носогубний залом великі і прикладаємо їх, трошки припіднімаючи наші тканини і жирові пакети догори. Тут пальцями ми фіксуємо куточки очей. Ось таким чином поклали, припідняли. І починаємо посміхатися не в очі, не в ніс, а губами, куточками губ, в вуха. Проконтролюйте себе в дзеркалі, як це у вас виходить, щоб у вас не ось так, ні, в очі, ні, нам треба вуха. Ось рух пішов. Прикладіть пальці. І починайте куточками посміхатися вуха. І пальцями, якщо у вас зараз не відбувається цей рух, ви не можете відчути, пальцями дайте напрямок, що не вгору, а саме до вух. Можете спочатку таким чином потренуватися. Вкладаємо пальці, припіднімаємо трошки і починаємо 15-20 разів посміхатися куточками до вух. Ще 10. Контролюйте себе в дзеркалі, ще 10. До вух. І тепер в такому положенні затримуємося на 15 секунд. Посміхнулися. Тепер висуваємо губи максимально вперед, робимо качечку і губи вперед для того, щоб мінімізувати заломи. Качечку і вперед. І повертаємо губи в одну сторону
Іншою рукою підтягуємо виличні наші м'язи. Ось таким чином. Витягнули. І в іншу сторону так само. Давайте спочатку репетиція. Витягнули. І на кожну сторону по 10 повторів ми таким чином виконуємо. Витягаємо качечку. Тобто у вас ці м'язи працюють і рух показують і підтягують. Ми їх в норму тонус, в норму довжину приводимо. І з іншої сторони повторюємо качечка. Виходимо обережно з будь-якого положення. І поділіться, будь ласка, в коментарях, як ваші відчуття після таких вправ. І тонус в щочних м'язах, і виличних м'язах ви однозначно отримаєте. Діліться в коментарях. І до зустрічі, звичайно, у наступних омолоджуючих відео. Бувайте!